І тиждень без води провели жителі Сухого Лиману. Все через борги. Люди почали писати гнівні пости в соцмережах та звертатися до будь-яких інстанцій, аби на кооператив звернули увагу. Чи відновили їм водопостачання, знають наші кореспонденти. П'ятниця, субота, воскресіння, понеділок, вторник сьогодні, да? Середа. Це от стільки днів вже нету води. Так що без води плохо. А як помитися? А помитися був гідрофор, от поки була душова кабіна, от це все було. На скільки днів хватило? Ну, хватило дня, на дня три. Баклажки та відра за справно сплачені рахунки. Пенсіонерка Любов Павлівна не розуміє, чому повинна терпіти дискомфорт через недобросовісних сусідів. Просто не платять люди. Я не розумію цього, я не знаю, як це не платити. Кожен місяць все оплачується, як положено. Получаєш там якісь гроші і одразу відлажуєш і йдеш платиш за газ, за світ, за воду, за все платиш. Ну а як? Через неплатників накопичився борг у 122 тисячі гривень. Це стало причиною відключення тисячі домів від води. У Олександра на такі випадки існує запас. Практично в кожному дворі є набірний колодязь. Так, такий собі запас резервної води. Не знаю, більше я відкрити не можу. І там от зараз залишилось у нас вже пол колодця. Ще залишилось, я не знаю, неділю води, якщо так посмотрити. Проблеми з водою, додаю, ще й втрати через зношеність комунікацій та незаконні врізки. Ходять слухи, ну і навіть це багато ті, які тут знають об этом, що є нелегальні врізки в цю основну трубу. І вирішити питання кардинально, як я бачу це потрібно, скоріше всього, проложити нову трасу і підключати всіх офіційно, щоб счетчики були винесені за пределы участка. Але зробити це непросто. Фактично понад тисячі будинків, де люди мешкають постійно, ще з радянських часів мають статус садового об'єднання. На спадок їм дістались застарілі труби, які ніхто не береться ремонтувати або прийняти на баланс. Як вода к нам поступає і як ми за неї розплачуємося? Ілічовський водоканал, звісно, не хоче брати в експлуатацію всі ці сети, які дуже старі, дряхлі і, в общем-то, безконтрольні. Вони поставили на входній трубі великий водомір. З цього водомера беруть показання, і по цьому водомеру ми платимо. Кому ми платимо? Інфокс, то есть этот Ілічовський водоканал заключив договор з одним чоловіком. Фамілія його Ліварський. Не знаю як, но он один ответственный за этот водомер. Попереджали про відключення води за 3 та 2 місяці. Тепер вдалися до крайніх засобів. В Чорноморськводоканалу кажуть, самі стали заручниками ситуації через боржників. І повірте мені, що це не в моїх інтересах відключати садове общество, це наші гроші, ми як більше стараємося реалізувати води. Но бути безпроцентними кредиторами, їх оплачувати вместо них інфоксводоканалу, це теж проблема. Нині ініціативна група збирає документи, аби комунікації взяли хоча б на обслуговування. Поки ж гарантійного листа та часткового погашення боргу вистачило, аби людям дали воду як мінімум до січня 2020 року. Катерина Волянська, Євгеній Руденко та Анастасія Крячко. 7 канал.